Антикафе, в якому працює дівчина, перетворилося у справжню галерею. За півроку тут було написано чимало картин чаєм. Марія згадує, як вперше в неї з'явилася ідея малювати саме цим напоєм. Історія вийшла така, літом не було тут людей в приміщенні, я сиділа, рисувала просто карандашиком, мені дуже сильно захотілося порисувати красками. І в той момент я пила чай, і красок рядышком не було, я подумала, ну, типу, чому б і ні? І почала потихонечку просто розливати чай, чекати, поки він висохне, в якісь там тіньові місця доливати чаю побільше. Марія у своїх роботах використовує чорний чай. Художниця каже, аби колір був насиченим, треба заварити міцний чай. Я заварюю чай в основному чорний, просто от передержую, ну, там, можу чай заварити, щоб він постояв 2 хвилини, можу там заставити пакетик, щоб він заварювався 15 хвилин, можу оставити його там на весь день. І чим крепче чай, тим більше цвіт виходить на насиченні. Марія демонструє нам, як все це виглядає насправді. Бере до рук полотно з готовим ескізом. Це парень з дівчиною. Вот. И когда уже готовый эскиз есть, я это все просто вот завариваю чай. В этот раз я заваривала ему покрепче его. Отжимаю пакетик. И начинаю вот так вот, вот просто заливать там, где есть тень сначала. І таким чином у художниці вже є 20 чайних картин. Деякі з них потрапили до Києва та інших міст України. Марія каже, всі ідеї для картин виникають спонтанно. Готові зразки ніколи не використовує. Все, що вокруг, це просто от движення руки, як воно льється, так воно льється. Тобто вже потім, коли чай висохне, по п'ятнам я стараюсь щось прорисовувати цими лінерами. Вот, а изначально вот я даже не знаю, как оно будет, когда высохнет. То есть я уже создаю образ уже по итогу работы, когда она уже вот, ну, подсохнет. Таке захоплення вже перетворилось в улюблене хобі Марії. Ой, я этим успокаиваюсь, когда мне грустно становится, я просто сижу, рисую вечерами. Вот. Ну, мне это нравится, это мое хобби, то есть все свое свободное время я рисую. Я бы краской просто не рисовала бы такое. То есть тут сама идея, вот то, что эта картина сделана чаем. Це людей привлекає, це щось нове, людей це заінтересовує. В майбутньому, каже дівчина, планує прийняти участь у виставках. Але більш за все її надихають емоції людей, які щойно вдихнули чайний аромат свіжої картини. Антон Рудак, Едар Копитов, ТВ5.